Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм бізнесу в селі Дібрівка. Сьогодні 18 вересня 2022 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено пекінській капусті маноку у теплиці. Так, це ми вже третє відео, робимо огляд. Ой, в нас вже почалось в'язатись головка. Ось ви бачите, багато капусти некаденційної, ну, тобто з якої не буде ось ніякого толку. Ось дивіться, ви можете бачити, мабуть, відсотків 30, може й більше. От. Але таке є. Ось і є гість, якась зараза, тут видно. Пішли вже в нас гнилі. Через те, що погода, ви самі чуєте, яка дощ, дощі, весь час дощі. От. Але потрошки щось росте, розвивається. Не знаю, що ми тут зможемо. Це експеримент. От. Обробляємо ми її, ще поки що обробляємо її інсектицидом. От. Обробили пару днів назад від гнилі. От. І таке, а ось таке ми маємо. Ось таке ми маємо. Таке ми маємо. Ну, так. Не сильно гарно. Дуже багато, я ж кажу, вже порченої. Те, що не зав'яже листка. Дуже багато з'їдженої. Але щось трошки є. Не знаю, що буде, що получиться. Але щось трошки, я думаю, вийде. Ось така в нас ситуація із пекінською капустою маноко. Хочу нагадати, що ми її висаджували десь 26 серпня чи 23-го. Ну, от так десь. Да? Тобто сьогодні десь 25 днів після висадки розсади. Взагалі зазначається 45-50. Побачимо. За 3 неділі перестаємо обробляти. От. За 3 неділі. Тобто це ще, мабуть, у нас одна обробка і все. І на цьому все. Гарного дня вам. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.